Друзі, всім привіт! З вами знов я, Олександр. Сьогодні ми знов в Бенбурзі, і в нас нова цікава тема. Це я зареєструвався на бізнес-конференцію, і вона буде сьогодні в Бенбурзі. І давайте сходимо на цю конференцію. Ну, я йду для того, щоб, виходить, я шукаю зараз практику, і на цій бізнес-конференції будуть говорити другі компанії про інвестиції, про всяке таке. А ми попробуємо з цими, що вони будуть говорити, якусь із цих компаній вибрати і з нею обговорити на рахунок практики. І також подивимось, що вони будуть представляти, що вони хочуть вкласти гроші, який бізнес вони хочуть відкрити. Бо я думаю, тут будуть ті ж компанії, які вже давно на ринку, і будуть ті компанії, які там хочуть інвестувати або вкласти гроші в якийсь бізнес. Зараз воно буде в Бенбурзі, і раніше воно було 40 кілометрів від нашого міста, рік назад. Це через рік знову вони зробили цю конференцію. В принципі, я думаю, багато знайомих побачу, тому що багато хто про це дізнався. Ми виходить, як ми в самому, коли я в столову йшов, або в університеті ти можеш проходити, і там нам просто брошурки роздавали. Також покажу, яка брошурка. І в ці брошурки я просто зареєструвався. В принципі, вони сказали, на 10 часов буде початок, і далі просто я подивлюся, що вони взагалі будуть розказувати. Ну, мені й досить самому цікаво, про що це буде мова. Так що давайте подивимося, я попробую, якщо зможу, вам дещо зазняти в цьому відео, а в кінці просто обговорю, що вони про що говорили, і чи мені взагалі вдалося поговорити з ними про якусь практику, чи взагалі візьму я в них якогось номера, і чи зможу з ними зв'язатися. Так що залишайтеся зі мною, і будемо дивитися далі. Es wäre natürlich über, also Wirtschaftlichen und Seitenkreis habe ich gesagt, aber ohne wen wäre es nicht möglich. Und die Person würde ich jetzt gerne einmal, wenn sie auch das Eis abgestellt hat, nochmal mit vorholen. Und zwar einmal Maxi Heide, natürlich vom Founded Gründerzentrum, der auch mal. Location her ist es wirklich ein very cool Location. Und a very cool idea. Und ich glaube, das geht wirklich Hand in Hand mit uns auch als Hochschule. Ich drehe mich mal kurz um. Hochschule, wenn man nicht kennt, the place to be. Und in der Tat, wir haben tolle Studenten. Und ich begrüße nicht nur unsere Studenten aus Strenzfeld. Wo seid ihr? Und danach wird Alex noch ein bisschen was zum Marketing erzählen. Ne? Erstmal, was ist Relax Days? Ganz viele uns kaufen müssen irgendwie beim Kunden ankommen. Das heißt, wir haben riesige Lagerhallen. Das Bild hier oben ist aus unserem größten Lagerstandort in Großkugel bei Schkeuditz zwischen Halle und Leipzig gelegen. Das ist eine von sechs Hallen in diesem Gebäude. Die Halle ist schon groß, der Rest ist noch ein bisschen tiefer. Also man sieht, es ist einiges an Fläche, die wir bewirtschaften müssen. Das ist natürlich ein großer Teil der, wo auch jeder als erstes dran denkt, bei Logistik, bei E-Commerce. Spielebar, also wir möchten unsere Spielebar Ihnen gerne vorstellen und mit Ihrer Hilfe würden wir diese gerne auch eröffnen dann. Друзі, тільки зараз невеличка пауза, спробуємо деякі моменти обговорити, доки ще не забув. Виходить, зараз ми обговорювали три теми. Перше – це було фінанси, перше в нас було маркетинг, друге – фінанси. І третє – це партнерка, ті, що хоч предлагають не роботу, а сотрудничать з тими фірмами. Перше обговорювали за маркетинг, є певна фірма, воно, я додав її відео також, це саме перша була, що вони обговорювали, що їм треба люди, що працювали б їх на маркетингу, це онлайн робота, і виходить, їм також треба практиканти, можна в них проходити практику також. Виходить, що там робить, у них невелике підприємство, десь около 150 чи 180 чоловік робітників, які працюють на цю фірму, і в них три пункти, де вони розміщені, це Лейпциг, Халле і ще, по-моєму, в Дрезден. І виходить, оце, де вони розміщені, там вони оце працюють, і вони беруть там людей, щоб проходили практику, і маркетинг просували.
Це, в принципі, мені було не цікаво, я з ними за це не обговорював. Друге, це те, що обговорили фінанси. Це було Шпаркадзе, один із представників. Він обговорив за те, що їм потрібно також практиканти і що вони готові навіть брати інтернаціональних студентів. Їм потрібно, щоб там проходили практику, вони це все будуть також оплачувати по 160 годин, і виходить, вона просто предложила, що ви можете працювати і в Бенбургу, і в Штаспорту, це те, що біля мене якраз знаходиться, але це в галузі фінанси. І третє, це партнерку, деякі фірми просто предлагали, що вони хочуть там якісь проекти відкрити, і виходить, вони зацікавлені з кимось із цих фірм співпрацювати, або щоб хтось якоби в них інвестував, в них є певні проекти, і вони готові за це обговорити. Один із цих виступаючих сказав, що там є один, наприклад, проект по енергетиці, який він хоче реалізувати, і виходить, я його просто після цієї конференції не побачив ще, ну хочу з ним за це обговорити, що це за проект. Може, в принципі, мене буде це цікавити. І далі нас дали 10 хвилин паузу, і я, в принципі, на цій паузі хочу, ну, зараз взагалі в них безкоштовно, коло п'ю, відпочиваю, а далі буду слухати, може, ще хтось якісь цікаві ідеї підскаже, так що будемо далі дивитися. І четверте, хотів додати, що обговорювалися на кінці, це виходить одна фірма, їх цікавить кафешки відкрити і в цих кафешки зробити ігрові майданчики, якоби, щоб діти гралися, тоді ці всякі ігри зробити. І вони оцю кафешку якраз в Магдебурзі хочуть відкрити. І, в принципі, вони зацікавлені теж, щоб у них працювали. Oder einfach von der Stadt zum Campus pendeln kann. Genau. Und ob sie mit ähnlichen Einwohnerzahlen auch, den wir da dann einfach genutzt haben, und dass die Autos dann in Strenzfeld stehen und dann für die Studenten am Montag vielleicht nicht unbedingt verfügbar sind, haben wir uns natürlich auch überlegt, wie man das regeln könnte. Natürlich wären dann weitere Autos eine weitere Option oder auch dafür eine Möglichkeit, wie man das lösen könnte. Aber das Problem besteht ja auch bei den Rollern. Es kann ja auch passieren, dass nicht alle Roller oben sind oder nicht alle Roller unten in Bernburg. Also es ist ein Problem, mit dem man natürlich rechnen muss. Das ist eine Gefahr, die besteht. Ein breites Angebot an Produkten anzubieten. Und natürlich ist die Besonderheit an unserem Konzept, dass es Wirtschaftlichkeit und die Kultur vereint. Um unsere Markthalle kennenzulernen, möchten wir natürlich auch als Veranstaltungsort der Nachfrage einfach angepasst darauf reagieren zu können, aber auch angepasst auf die unterschiedlichen Kundengruppen sein zu können. Zum Beispiel auf Studenten, auf Schüler, aber auch auf Geringverdienende. But I am taller than him. Kopieren. Ja. Ja. Так, друзі, зараз виходимо просто на лодки. Пливемо, це остання завершена фаза. Ми, коротше, хочемо допливсти до берега, тому що ми чуть-чуть доплили. Я думаю, класно буде. Так що розвіте. Так, друзі, оскільки деякі моменти не вийшло вам договорити, то я вирішив з дому вже на другий день записати додаткову інформацію, яка буде вам корисна. Далі, виходить, в нас був обід, і після обіду якраз я зустрівся з Вовою і з Мадьоричем. І після того компанії почали представляти, виходить, свої проекти, які вони хочуть реалізувати. Там досить багато було проєктів. Один з проєктів був, це хотіли приложення своє відкрити, виходить. Інший був проєкт на рахунок автомобілів, теж досить цікаво, там виходить, вони хочуть поставити в Бенбургу одну авто електромобіля і інший авто поставити в самому місті, і люди можуть брати просто в оренді, маючи при собі там
водіївські права, і там, я думаю, якимось сканом-кодом або якимось приложенням зможуть просто активувати цю машину і поїхати, куди їм треба. Плюс-мінус вони казали, що це буде 46 тисяч євро коштувати, бо 23 тисячі євро – це один автомобіль коштує. І я думаю, ще більше з цим витрати також будуть. І інше далі почали презентувати за автобус-таксі, я так назвав його. Це виходить, ви, допустимо, у вас паті чи щось подібне, і вам потрібно добратися додому. Ви зможете просто подзвонити, коли вам потрібно, і приїжджає не таксі, як зазвичай, а просто, щоб всю компанію розвозили, то приїжджає автобус. Вони також такий проєкт презентували, ну, в принципі, такий теж. Інші почали далі презентувати, там дівчинки почали презентувати про приміщення, що вони хочуть якесь построїти тут приміщення під певного ресторану, щось такого варіанта. Далі ще презентували, що хочуть відкрити супермаркет, щоб працював 24 години. До речі, вони виграли цей конкурс, хто презентував, що їхні будуть розглядати проєкт. Вони презентували, що зможуть вночі просто їхати, не так, як ну, тут є деякі ларьки, які 24 години роблять, але алкоголь вони продають. А це буде те, що там, наприклад, зможуть люди, там, що не докупили, вони вночі поїдуть і в Бенбурзі зможуть докупити. І ще презентували там боулінг. Оказується, в нас в Бенбурзі є боулінг, я туди не ходив. І виходить, вони почали казати, що дійшло до того, що мало видно людей, посещаючи щось подібне, що боулінг хочуть закрити, тому що він невигодний для міста. Вони просили, щоб дали їм кошти, щоб вони змогли остатися далі на цьому, ну, відкритті. Так що ось таке було. На рахунок практики я знайшов одну фірму і хочу зараз підготувати документи і їм відправити. Це алюмінієвий завод, він производить саму переробку. Знаходиться 38 кілометрів звідси, і виходить, вони, наприклад, жестяних банків і щось такого подібного, вони переробляють до запчастин алюмінієвих для автомобіля, і там літаків, і тому подібне. Предлагали, що там в них різні тренінги є, вони їздять там в Англію, учаться, там доучуються. В принципі, я говорив там з одною жіночкою, вона мені дала контактні дані, і хочу з нею просто зв'язатися, відправити своє резюме, тому що вона сказала, якраз їй потрібно багато практикантів, і, в принципі, може, вполне можливо, що попаду туди. Але 38 кілометрів ще треба розібрати, як туди добиратися і тому подібне, чи воно ж стоїть, наприклад, чи не стоїть, чи прийдеться там житло шукати. Так що будемо далі слідити за подіями. Був з вами я, Олександр. Надіюсь, що вам все толково пояснив. Пока-пока.